Вечір добрий всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Мене звуть Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Небезпека поруч. Групове зґвалтування. Буде чи не буде? Представництво ОБСЄ. Готовність до паводків. Стан берегоукріплень. Спортивний майстер-клас. Радість для юних каратистів. Свято краси. Міні-міс Іршава. В Мукачеві 5 осіб зґвалтували 15-річну дівчину. Трагедія трапилась в суботу. У поліцію звернулась 36-річна місцева жителька, яка повідомила, що її неповнолітню доньку зґвалтували 5 дорослих чоловіків. Деталі розкажуть мої колеги. Мукачево знову опинилося в центрі кримінальних подій. Не встигло місто оговтатися після жорстокого вбивства, яке трапилося на початку січня. Як тепер, 10 березня, в мікрорайоні Доси 5 осіб зґвалтували неповнолітню. До правоохоронців із заявою звернулася 36-річна мукачівка, яка розповіла, що її 15-річну доньку зґвалтували. За наданим орієнтуванням, поліцейські оперативно розшукали підозрюваних. Ними виявились 5 осіб віком від 20 до 27 років, 4 із яких вже знайомі поліції, адже раніше вже були судимі. 10 березня близько 4 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від 36-річної мешканки міста Мукачева про те, що невідомі зґвалтували її неповнолітню доньку. Працівники поліції швидко зреагували, встановили осіб і затримали підозрюваних у цьому злочині. Обґрунтовано підозрюється 5 мукачівців. Наразі підозрювані знаходяться під вартою у ізоляторі тимчасового тримання. Санкція статті, за якою їх затримано, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років. Досудовим слідством встановлюються всі обставини злочину, збирається доказова база та призначений ряд експертиз. Також до пізнього вечора сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді обирали для кожного підозрюваного міру запобіжного заходу. Психологи кажуть, що в майбутньому у жертв подібних злочинів можуть бути розлади. Через деякий час це може проявлятися якимись такими безсонням, страхом, також депресивними такими розладами. І на майбутнє може бути втрата довіри до людей, так, які таке з нею вчинили. Багато чого може бути. Тому близьким людям необхідно звернути увагу. І, як правило, в такій ситуації потрібна фахова допомога психолога, щоб не дозволити розвинутися так званому посттравматичному синдрому, який не зразу буде помічений. Також відомо, що школярка отримала травми. Вона мала синці на голові та ногах. За подальшим перебігом справи будуть слідкувати журналісти нашого телеканалу і інформувати вас в наступних випусках новин. Доба в АТО. За минулу добу, 11 березня, бойовики тричі вдалися до обстрілів українських оборонців на Сході. Про це повідомляють військові. На Донецькому напрямку було тихо, проте під час виконання бойового завдання з перевезення майна внаслідок підриву загинув український військовослужбовець. Ще один наш захисник під час перевірки мінного поля отримав осколкові поранення. На Луганському напрямку противник з гранатометів та великокаліберних кулеметів вів вогонь по наших укріпленнях в районі населених пунктів Троїцьке, Луганське та Новозванівка. Внаслідок ворожих обстрілів у Новозванівці військовослужбовець зазнав поранення. Цими днями угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що ОБСЄ повідомила його про відкриття спостережної місії на Закарпатті. Проте цю інформацію в ОБСЄ не підтвердили. Днями на сайті МЗС Угорщини була оприлюднена інформація, що місія ОБСЄ в Ужгороді. Окрім того, прес-служба відомства наводить і кількість спостерігачів – 12. А сам Петер Сіярто стверджує, що отримав листа, у якому генсекретар ОБСЄ це підтверджує. Генеральний секретар ОБСЄ повідомив у листі в п'ятницю, що він створив постійну присутність ОБСЄ в Ужгороді. І, власне, саме останній Петер Сіярто просив вести спостерігачів через дворазові напади на офіс Товариства культури угорців Закарпаття. Утім, в обласній адміністрації запевняють, що не отримували заяв про постійну діяльність представників Організації безпеки безпосередньо на Закарпатті. Більше того, в ОДА отримали від ОБСЄ спростування стосовно цих заяв.
Щоб створити тут постійно діючу місію, мусить бути рішення постійної ради ОБСЄ, яке розташоване в Україні. Такого рішення немає і вже є заява від ОБСЄ, що вони не розміщатимуть тут постійно діючу місію, а моніторитимуть ситуацію, як і раніше моніторили з Івано-Франківської області. Думка обласної адміністрації щодо необхідності. Жодної необхідності в місії ОБСЄ тут немає. А на інформацію місцевих ЗМІ, що в Ужгороді помітили позашляхових спостерігачів, пояснюють тим, що вони можуть приїхати будь-коли. Тим більше, що найближчий офіс у Івано-Франківську. Вони можуть приїхати сюди з Івано-Франківської області, і вони самі вже заявили, що моніторитимуть ситуацію саме з Івано-Франківська. Натомість, як нам повідомили вода, адміністрація Закарпаття ще на тому тижні отримала листа від ОБСЄ щодо можливого їх приїзду, але мета зовсім інша – обговорити з керівництвом адміністрації закон про освіту. Служба безпеки України сьогодні провела понад 25 санкціонованих обшуків у різних регіонах України. Мета – виявлення осіб, які сприяють Росії у проведенні антиукраїнських акцій. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила речниця СБУ Олена Гітлянська. Під час обшуків вилучено пропагандистські матеріали, зброю, вибухівку та багато інших доказів підривної роботи проти нашої країни, пише вона. Додає, що більш детальна інформація буде оприлюднена після завершення всіх необхідних процесуальних дій. В Ужгороді та Мукачеві в помешканнях двох чоловіків поліцейські провели санкціоновані судом обшуки. Це у рамках відкритого раніше кримінального провадження. В результаті в обох закарпатців виявили наркотики. За попередньою інформацією, це метамфетамін та марихуана. Наркотики правоохоронці вилучили та відправили на експертизу. За таке правопорушення чоловікам загрожує позбавлення або обмеження волі до 3 років. Слідство у справі триває. У селі Ганичі Тячівського району через сув зі схилу гори величезні брили каміння впали на дорогу і перекрили рух транспорту. На щастя, обійшлося без жертв. Попри те, що рух транспорту на зазначеній ділянці перекрито, легковики мають можливість об'їхати заблоковану ділянку через село. На місці працюють представники поліції та УДСНС України в Закарпатській області. Більше про надзвичайну ситуацію розкажемо у наших наступних випусках. Через підвищення рівнів води у річках, пов'язане зі сніготаненням, на Закарпатті оголосили гідрологічне штормове попередження. Про це повідомляють у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. В мережі вже є інформація про підтоплення частини вулиці в Рахові та підвального приміщення у селищі Ясіня. За даними синоптиків, 12-13 березня очікується тепла погода, часом дощ, в горах продовжиться сніготанення. На річках області буде відбуватися поступове підвищення рівнів води на 0,3 та до 1,5 метрів. Окрім того, 12-13 березня у зв'язку з опадами та підвищенням температури повітря на високогір'ї Закарпатської області зберігається значна сніголавинна небезпека. Синоптики попереджають, та чи допоможе це при значному піднятті рівня води у місцевих річках. Адже про ситуацію в грудні, коли значна частина нашого краю постраждала від повені, також знали заздалегідь. Але зарадити біді не вдалося. Не витримали дамби. Чи готова область до водної стихії тепер, наші журналісти дізнавались у спеціалістів водних ресурсів. Тепла весна не може не тішити, однак тільки не водників. Саме у цю пору ризик паводків підвищується до критичного рівня. Його підсилює тепла та дощова погода, яка наразі спостерігається в області. У зв'язку із цим в горах розпочинається танення снігу, яке невдовзі наповнить своїми водами закарпатські річки. Наразі головні водні артерії Закарпаття, саме Тиса, Латориця та Уж, вже піднялися до 40 сантиметрів. І це, за словами водників, тільки початок підняття рівня води в річках. У зв'язку з такою синоптичною та гідрологічною ситуацією є всі підстави очікувати можливі локальні паводки, зазначають у басейновому управлінні водних ресурсів річки Тиса. Закарпаття ще добре пам'ятає грудневий паводок минулого року, особливо у селі Вільхівка Іршавського району і не тільки. Це приклад того, як потрібно вчасно готуватись до непередбачуваних загроз водної стихії, наголошує очільник управління. Звичайно, негативно вплинуло на стан пропуску паводку. Це паводок грудневий і січневий. У нас виникло десятки порушень. Не стільки перелив дамби, перелив лише спостерігався оце село Вільхівка Іршавського району, а в основному це інтенсивна берегова ерозія. Це розмив берегів і практично, от, якщо подивитись, йде річка підступається до водозахисної дамби, а далі розрушається водозахисна дамба.
Цього року управління обстежило всі річки, в результаті чого водниками було підготовлено та направлено до Кабміну більше 80 об'єктів, які підлягають реконструкції. Загальна сума аварійно-відновлювальних робіт склала близько 165 мільйонів гривень. Зараз матеріали знаходяться у Міністерстві економіки і фінансів, де визначається, звичайно, прийняття рішення щодо фінансування, порядка використання цих коштів. Ми, звичайно, будемо наполягати на тому, що нам дозволили вести паралельно і проєктні, і будівельні роботи, тому що проєктів готових нема. І щоб виконати на цю суму робіт, треба вести паралельні ці роботи. Згідно чинне законодавство передбачає, і в нас є досвід таких робіт. Також цього року бюджетом виділено 25,5 мільйонів гривень на програму протипаводкового захисту. Однак ні в першому, ні в другому випадку коштів область поки що не отримала, а фінансування обласного бюджету може покривати тільки заборгованість за попередній рік. Та природа, на відміну від людей, коштів не чекатиме, тож тут важливо якнайшвидше приступити до робіт, наголошують водники. Епідемічний поріг захворюваності на ГРВІ на Закарпатті все ще перевищено на 16%. В порівнянні з попереднім тижнем кількість звернень збільшилась на 3%. Перевищені епідемічні пороги в Хустському, Мукачівському, Тячівському та Виноградівському районах. Минулого тижня із симптомами гострих респіраторних інфекцій до закладів охорони здоров'я області звернулося 6192 особи, з них майже 4 тисячі – діти віком до 17 років. За минулий тиждень понад 200 осіб з респіраторними інфекціями госпіталізували. Вірусів грипу у лабораторно обстежених осіб не виявлено. Підтверджена циркуляція РС-вірусів, вірусів парагрипу, летальних випадків не зареєстровано. На Закарпатті зменшилась кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На цьому наголошувалось під час наради з начальниками служб у справах дітей районів та міст Закарпаття за підсумками роботи впродовж 2017 року, яка відбулась в Закарпатській ОДА. Кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зменшилась на 45 осіб. Станом на початок 2017 року – 2261 особа, станом на 1 січня 2018 – 2216 осіб. Більшість дітей охоплено сімейними формами виховання. Перебуває під опікою, піклуванням та проживає у сім'ях громадян 1485 дітей, знаходяться на вихованні у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях – 380 дітей. За даними служб у справах дітей, райдержадміністрацій та міськвиконкомів на території області проживає 576 усиновлених дітей. Нині на Закарпатті функціонує 45 дитячих будинків сімейного типу та 61 прийомна сім'я, в тому числі 2 дитячі будинки сімейного типу, 2 прийомні сім'ї. Загальна кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться на вихованні у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях – 398 осіб. У Тячівській РДА відбулася зустріч з представниками відомої німецької компанії, які з робочою поїздкою навідались в Україну. Як стало відомо, під час розмови закордонні інвестори шукають земельні ділянки для розміщення виробничих потужностей своєї компанії на території України. У їхніх намірах – будівництво заводу з виробництва деталей для підключення мобільних гаджетів до транспорту, радіоантен та кабелів HSD тощо. Підприємство матиме змогу працевлаштувати в середньому до 1000 працівників, в основному жінок зі стабільним заробітком та сучасними умовами праці із екологічно чистим виробництвом. Подібний завод успішно працює у місті Плзень, Чехія, і на ньому трудяться чимало заробітчан з Тячівщини. Відтак були обговорені умови можливого місця розташування в кількох населених пунктах району, таких як Тересва, Солотвино чи Дубове. За 3 роки Хуст подвоїв бюджет розвитку міста. Фінансова децентралізація дозволила органам місцевого самоврядування отримати значний фінансовий ресурс. Уже на першому етапі цього процесу значно виграли бюджети міст обласного значення. Зростання обсягів наповнення дохідної частини бюджетів міст дає можливість не тільки забезпечити поточне утримання установ бюджетної сфери, а й спрямувати значні кошти на розвиток міста. Успішним прикладом ефективного використання різних потенційних можливостей для соціально-економічного
економічного розвитку громади є ХУСТ. У 2017 році з бюджету розвитку міста спрямовано видатків в обсязі понад 46 мільйонів гривень, що є практично вдвічі більше у порівнянні з 2014 роком, коли ця сума складала більше 23 мільйонів гривень. Зокрема, з цієї суми 18,9 мільйонів гривень направлено на утримання та розвиток інфраструктури доріг, 14 мільйонів гривень – на будівництво, капітальний ремонт та реконструкцію закладів освіти, охорони здоров'я та ЖКГ, 8,2 мільйони гривень – на будівництво та реконструкцію міського водопроводу, каналізаційних мереж, капітальний ремонт в мережі вуличного освітлення тощо. Традиційно у хрестопоклонну неділю в обласному центрі Закарпаття пройшла хресна хода вірників Мукачівської греко-католицької єпархії. Цьогоріч її маршрут пролягав з вулиці Верховинської повз міську лікарню по вулиці Собранецькій через площу Курятовича і до Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору. Після кожної з 14 зупинок, під час яких священнослужителі зачитували описи 14 стацій хресної дороги, хрест переймали різні групи людей – священники, семінаристи, матері, батьки, вчителі, військові, студенти, молодь та інші. Очолили процесію, яка тривала близько 3 годин, владика Мілан Шашик та помічний єпископ Ніл з духовенством. 15 березня на Закарпатті буде вихідним днем на честь відзначення Карпатської України. Відповідне розпорядження підписав голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. 15 березня 1939 року Сойм Карпатської України проголосив державну незалежність і прийняв конституцію, в якій визначив державною мовою українську, державним прапором синьо-жовтий стяг гербом, зображення ведмедя з синьо-жовтим смугами і тризубом, а гімном «Ще не вмерла Україна». Згідно з розпорядженням голови ОДА, головам райдержадміністрації, керівникам підприємств, установ і організацій рекомендовано перенести робочий день із четверга, 15 березня, на одну із субот квітня, коли по області проводитиметься традиційна весняна толока. Цими вихідними діти Мукачева мали змогу відвідати майстер-клас від відомих дніпровських тренерів з кіокушинкан карате Андрія Щеголєва та Артема Сібільова. Юних каратистів вчили азбуці кіокушинкан та розповідали про важливість дисципліни. На відкритому тренуванні були й мої колеги. Днями до Мукачева завітали відомі тренери з кіокушинкан карате Андрій Щеголев – п'ятий дан та Артем Сібільов – другий дан. Вони провели для юних каратистів відкрите тренування, майстер-клас. Розказали багато чого цікавого, нові моменти в карате, тому що ні одна діяльність не стоїть на місці, і все розвивається, і за цим потрібно слідити. І особливо це мероприятие важливе для дітей. Як ми в них заложимо все це ізначально, так вони далі з цим будуть рухатися. І тому ці мероприятия дуже важливі іменно для дітей в більшій степені. Розповідають, що такі зустрічі повинні бути, щоб тренери могли обмінюватись досвідом, а діти могли побачити різні техніки та різний підхід до роботи. Для дітей це буде дуже корисно. Один тренер – одно, другий – другий. І такими спільними зусиллями, спільною інформацією, підготовкою ми покажемо, що Мукачево – найсильніший міст в Україні. І цьому буде зараз два поводи. Ми їдемо на чемпіонат України і на всеукраїнські турніри. Це вже буде март-апрель, ми активно готуємося відстоювати честь нашого міста. Сьогодні дітей навчали найважливішому – дисципліні та азбуці карате. Сьогодні, ну, начало як азбука, як починаємо вчити азбуку, потім вчимося читати, от приблизно те ж саме сьогодні. Тобто, найголовніше – ази, карате, начало. З чого починається карате? Основні поняття – дисципліна. Ну, тобто, як в будь-якій науці, з нуля. І цю науку дітки опанували дуже добре. Санкендачу означає – це два передні кістки. Сейдзе означає сісти. Ос означає дякую. Каратисти кажуть, що неважливо, у якому віці людина приймає рішення займатися цим видом спорту. Головне, щоб рішення було свідомим. Починають люди тоді, коли приймають рішення. У нас є дитячі групи, які займаються з 5 років, а є взрослі, яким вже людям за 50. Тобто люди і в 40, і в 50 років приходять. От, ісходя із цього і підхід. Там як маленьким, тут як взрослим. Но займаються люди, починають займатися тоді, коли приймають рішення. Юні каратисти обрали кіокушинкан карате свідомо, адже добре знають про переваги цього виду спорту. Тим, що тут можна витрачувати свою енергію і тратити на пользу. Чим саме приваблює цей спорт дітей та їх батьків, тренери добре розуміють.
Родители сюда приводят, зная, что в Киокушинкан карате на первом месте всегда дисциплина и воспитание. И родители дают с этой целью. Деткам нравятся другие моменты, что у них красивое кимоно, компания, они ездят на турниры, какие-то достижения появляются. Родителям по-своему нравится, дітям по-своєму, но желающих займатися спортом достатньо много. Восьмирічна Сніжана займається карате вже 3 роки і є яскравим прикладом того, що дівчата не менш сильні. Розповідає нам, які пояси можна здобути в карате. Ми сьогодні розминалися і робили техніку. Є оранжеві, є чорні, є коричневі, є зелені, є жовті. Найменший білий пояс. Тренери кажуть, що цей вид спорту популяризується по всій Україні. З кожним годом все більше і більше дітей і взрослих займається. Вот. Так що розвиття очень большими шагами по всій країні. Спорт – це сила, і кожен може обрати той його вид, який йому до вподоби. Неважно, це буде карате, бокс, волейбол, футбол. Головне, щоб діти займалися спортом. Це найголовніше. А у місті Іршава обирали найкрасивішу дівчинку. У конкурсі краси «Міні-міс Іршава-2018» брали участь 18 претенденток від 7 до 10 років. Як змагалися юні красуні та хто здобув перемогу, розкажуть мої колеги. Міс посмішка, міс елегантність, міс фотогенічність, міс глядацьких симпатій, міс харизма, міс вишуканість тощо. Усі 18 учасниць конкурсу краси «Міні-міс Іршава-2018» отримали титули, подарунки та бурхливі оплески. Але корона дісталася 8-річній Даніелі Мейсарош. Я задоволена, дякую вам усім. Подолала свій страх, коли зрозуміла, що головне не перемога, а участь. Візитівка, дефіле у національних костюмах та вечірніх сукнях, демонстрація талантів та як бонус флешмоб. У таких конкурсах змагалися юні красуні. Поки дівчата по черзі виступали, знімальній групі вдалося зазирнути за лаштунки. Дуже хвилювалася. Креативно, дуже страшно. Дуже цікаво подивитися на інших дівчат. Переповнюють гарні емоції. Готувалися всією сім'єю. Вона в нас творча, і танцює, і співає, і відвідує хореографічну студію, і входить у гурток образотворчого мистецтва. І не могли визначитися своїм хобі, що би вона хотіла тут показати. Дуже багато звалилося і на дітей, і на мам. Ну, може буде продовження на 2-й рік. Перший раз все тяжко. Варто додати, конкурс краси «Міні-міс Іршава» відбувся у місті вперше. Відгукнулося не тільки багато учасниць з Іршавщини, а й долучилися спонсори – місцеві депутати, міська рада, підприємці. Найважче завдання випало на наші плечі, бо всі діти прекрасні, всі діти неповторні. І для своїх рідних вони най-най-най-най-най. А нам потрібно було щось менш-більш об'єктивно оцінити і показати, що де в чому хто із дівчаток показав себе трошки краще і виглядав, можливо, трошки впевненіше, можливо, трошки розкутіше, можливо, більш вільно володів мовою, манерами поведінки, розповідав про свої нахили. Дівчина, котра виграє сьогоднішній конкурс, вона отримає безпосередню шикарну, круту корону, де з року в рік, в майбутньому ми плануємо робити і надалі, де вона буде передаватися. Свято краси, грації та вишуканості тривало у районному будинку культури майже 4 години. Байдужими не залишилися глядачі. За останній час у цьому вирі негативу, образ, злості, ненависті, жовчі сьогодні перший раз за вечір стільки добра, щастя, лагідності, добрих слів я не чув давно. На дуже високому рівні протибальній шкалі на 10 балів. Так перший раз пройде такий конкурс, то дуже чудово організований був. Все нормально, головне, бо щось робили для дітей. Подобалось, дуже цікаво, дуже красиві дівчата і в залі. Я, на мою думку, такі свята треба проводити щороку, як мінімум. Всі присутні впевнені, започаткований цього року конкурс краси серед дівчаток має право на життя. Таким було останнє повідомлення випуску, а вже завтра говоримо про таке. Поповнення в рядах, нові патрульні склали присягу. Подих весни, виставка картин. На цьому у мене все. Ці та інші новини ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. Бувайте!